Мітинг пацієнтів і медиків біля стін колишньої залізничної лікарні. Заклад закривають, працівників звільняють. Чому лікарів позбавляють роботи, а людей допомоги, розбиралася Анастасія Галкіна. Біля старої залізничної поліклініки, а зараз це міська лікарня номер 3, натовп. Це медики та пацієнти. Кажуть, їх обурило рішення міськради – закрити лікарню. У мене 5 діток. Я б за, щоб больниця це працювала. Мені просто вигідно і удобно, чим потім неізвісно, куди їх водити і возити. Це дуже проблемно. А скільки баб? У мене мама пожелає, що вона буде йти, їхати, аж знає куди, щоб посмотрели, виписали лікарства. Це взагалі це повний бред. Як це закривати таку больницю? Нас відправили в город, закрили цю больницю, як железнодорожну. И плюс теперь, как по месту жительства, мы тоже можем, имеем право сюда обращаться. Но ее хотят закрыть. Что нам делать? 150 лікарів звільнять. Медзаклад більше не працюватиме. Замість нього в одному із корпусів буде амбулаторія. Із 4 корпусів, які розташовані на цій території, залишить тільки одну будівлю, яка розташована позаду мене. Це поліклініка. У мерії лікарям дали час до 1 жовтня – зібрати речі, підписати документи. А далі – несвідомість, каже Тетяна Журавльова. Вона 23 роки працює старшим лаборантом. Ми обслужуємо стаціонари, ми обслужуємо місцеве населення, дитяче відділення. Все, зараз нам не розказали, нет штатного розписання. Нам сказали, що буде амбулаторія 5-я. Ми от тому підписали, що ми прийняли це, і нас 1 октября всіх уволили. Раніше ця лікарня була у власності залізниці. Потім її взяла під крило міська рада. Чиновники пояснюють, на балансі міста не повинно бути стаціонарів. Тому заклад реорганізують. Город не имеет права финансировать больницу. У нас в городе не может быть больниц. Все люди будут приписаны к определенному семейному врачу. Все. То есть никто не останется без медицинской помощи. Никто. В самой амбулатории, которая будет создана, да, на базе больницы, 15 врачей останется, 19 медсестер и 6 младших медицинского персонала и других работников, человек 7. В управлінні охорони здоров'я обіцяють працевлаштувати звільнених медиків. А в одному з корпусів колишньої залізничної лікарні можуть відкрити хоспис. Анастасія Галкіна, Гарі Вагнер, Данило Петеримов. Деталі.